легендарный Land Rover Discovery серии Camel Trophy. Ми приступаємо до повного відновлення цієї автівки. Я скажу, я на відео вот этих автомобілей, як вони їздять, зв'язав свою судьбу з цим офроудом і тепер будую, відновлюю ось такі автівки. Легендарний Land Rover Discovery серії Camel Trophy. Цей колір. Це колір цих Land Rover'ів, на яких ми виросли. Ну, більшість тих джиперів, які слідкували постійно за відео, за якимись офроудами. Я скажу так, я коли був маленьким, я сидів і постійно дивився відео цих Camel Trophy, які в Амазонках, где-то в Бразилії или ще где-то преодолевали какие-то водные преграды, в каких-то болотах катались, и ты просто сидел, наслаждался и сам хотел это. Вот я скажу, я на видео вот этих автомобилей, как они ездят, связал свою судьбу с этим оффроудом, и теперь будую, відновлюю ось такі автівки. И про цю автівку хотів я вам ще розповісти, ми приступаємо до повного відновлення цієї автівки. Это серійний автомобіль, это легендарно, это не копия или так далее. Идите, я вам покажу сюда. Под капотом в ней стоит ВИН номер кузова, також с эмблемкой Camel Trophy. Ось ці эмблемки, яка у нас задня ще залишилася повністю на цій Camel Trophy, як ви бачите її. В передній частині вони стояли, їх хтось зняв. Це все рідне. Ось такі були лестниці наверх, ось такі експедиційні багажники робили. Бо подивіться на цей шноркель, як він виглядає, як тоді робили шноркель. Подивіться, це кусок обичної труби, заварений, щоб у нас нічого сюди не попало. Через сітку така стоїть, це рідна. Рідний шнорхель, який стояв раніше на автівках Camel Trophy. Тому ось цю автівку ми будемо повністю відновлювати. Ми перебрали трошки ходову, вона у нас з'їздила в Литву для того, щоб вона у нас могла заїхати. І ми нормально, у нас був час її відновлювати. Скажу так, ця автівка була привезена з Бразилії. З Бразилії вона приїхала в Литву. І з Литви її вже наші друзі купили її для себе і віддали нам на повне відновлення. Тому ось цю автівку будемо повністю перебирати, відновлювати, приводити до ідеального стану, там піскоструїти, фарбувати всі силові бампера. Ну, це все мелочі, скажу так. Відновлювати повністю весь салон, відновлювати його в той стан, в якому він повинен бути був з заводу. Тому піднімаємо зараз всю літературу, дивимося, які там стояли сідушки, яка тканина була, які були карти, і це все ми будемо робити. Але щоб до цього всього дойти, нам ще треба дуже-дуже багато чого зробити. Давайте я вам зараз покажу, що там з нею зараз відбувається. Ну, давайте так, почнемо. Передню двері не буду відкривати, ми розібрали вже повністю салон, ми трошки там поварили хоча б ходовку, нам повністю треба відновити раму. Ви подивіться, кузова ну, практично нема, його практично немає, його хтось вже варив, тут варили якісь пороги, поварювали стойки, подивіться, воно відірвалось, воно ось тут побачите. Одна стойка, інша стойка, двері практично не відкривалися. В багажнику зараз у нас ось що виглядає. Я просто хочу, щоб ви це запам'ятали, як воно виглядає зараз і як воно буде виглядати потім, коли ми вже його повністю відновимо. Задня частина у нас тримається, кузов, я би так сказав, тільки на баки. Тому що топливний бак знаходиться в цій частині, і він прикріплений к самій рамі. Кузов відвалився, тут пластинами хтось поварював, бачите? З цієї сторони, ось тут повністю. Ну, а нам треба це все відновити ось в такий ідеально заводський стан, щоб у нас не були тут листи, а був нормальний рібристий пол, такий, як він стояв з самого заводу. Тому у нас стоїть така проблема не те, що з однією зірочкою, а там з десяток зірочок. Ми думали витягнути з інтернету повністю всі розміри, як повинен виглядати пол, заказати там на заводі там, з 0,8 метала, дати, щоб нам повністю все повигибали, зробили ось точно такі всі вигиби полову, щоб воно було повністю як заводський стан. Це все вирізати, все вичищати повністю, його ці деталі ґрунтувати, фарбувати в такий колір, як воно і повинно бути, в такий жовтий, потім все вварювати. Ну, ви представляєте, скільки це часу і скільки це об'єму праці треба зробити, щоб повністю відновити цю автівку. Це буде коштувати ну, не одна, а там три або чотири таких автівки. Ви розумієте. Тому зараз приймаємо рішення, тому що це тільки задня частина. Ви бачите, вона лягла її. Багажник у нас тут не закривався. Він повністю навіть відрізали цю частину, щоб він міг закриватися. Хтось. Давайте покажу, як він виглядає у нас десь збоку. А ви потім подумайте, як воно легко буде відновлювати таку автівку. Подивіться, порогів повністю нема.
цієї частини також нема. Ось де у нас кріпилася сідушка. Вона тут могла вилити. Тут у нас теж миші, бачите, у нас там тяги вже йдуть, все видно. Це внутрі там повністю повиїдали миші, їх так називаю. Ну, тому у нас було прийнято рішення таке, якщо ми знаходимо якогось донора, кузова, цих же годів і так далі, з яких би ми змогли повністю вирізати пол, нам потрібен тільки пол, або якісь вставки, якісь елементи, які би ми могли варити, замінити. І варити так, щоб воно було практично, як заводське. Тому будемо це все дивитися. Ми все вичищаємо, знаходимо донора, купляємо, і з цього донора повністю все будемо вварювати, відновлювати, відновлювати. Тому що ці крилля, вони на болтах кріпляться, вони знімаються. Ми всю розберемо її до повної, ну, до мельчайшої деталі. Показуємо ці резинки, які вони сюди стоять. Познімаємо всі стекла, це все поскладаємо. Тому, ну, дуже-дуже довгий процес, я вам скажу, буде. Відновимо ці всі мельчайші деталі, ці же ручки металічні. Подивіться, як Land Rover делал раньше, під два пальця, реально жорстка ручка, яку тяжело відкрити, яку там пружина тягне, і тяжка, яку відкривають. Ну, представляєте, скільки років цієї автівці, і вона все нормально працює. Да, вони там трошки поперегибали всі двері, попросідали. Тому що пороги у нас, бачите, як полумісяцем було. З цієї сторони ще більш-менш, кажеться, ровно, а з тієї сторони, коли ти підходиш, він просто полумісяцем. Тому ось такий дуже цікавий, нестандартний проєкт. Будемо повністю відновлювати цю автівку. І весь процес відновлення ми будемо вам частково показувати. Ви бачите такий міні-телесеріал, я би так сказав, по відновленню Land Rover Discovery першого покоління Camel Trophy. Тому поїхали, далі вам розповімо, що ми ще робимо цікавого, що у нас ще є на сервісі. Поїхали.